Вітаю вас, шановні телеглядачі. В прямому ефірі ви дивитесь програму «Округ в об'єктиві». У ній ми розповідаємо про діяльність депутатів Вінницької міської ради, про те, як вирішуються питання благоустрою прибудинкових територій, ремонту доріг, освітлення вулиць. Від чого залежить оперативність виконання робіт та про плани на 2013 рік? Про це у нашій студії розповідатиме депутат Вінницької міської ради по 17-му виборчому округу Андрій Михайлович Очеретний. Я нагадую, що це прямий ефір, тож якщо у вас є запитання до депутата, ви можете ставити їх за телефоном в студії 45-04. Телефонуйте. Вітаю вас, Андрій Михайлович. Добрий вечір, Ростислав. Добрий вечір, Демичан. Андрій Михайлович, традиційно ми розпочинаємо нашу програму з невеличкого досьє. Отож, увага на екран. Очеретний Андрій Михайлович народився в селі Кулига Літинського району Вінницької області. У 1999 році закінчив будівельний факультет Вінницького державного технічного університету. Отримав спеціальність інженер-будівельник. В наступні кілька років працював начальником будівельної дільниці товариства «Імтекс», головним інженером Вінницького регіонального відділення Державного фонду сприяння молодіжного житлового будівництва, директором товариства «Вінницький регіональний молодіжний житловий комплекс». У 2003 році заступник начальника виробничо-технічного відділу товариства БМУ-3. Вже через рік переведений на посаду начальника відділу якості і контролю виконаних робіт. У 2005 році працює начальником відділу контролю якості БМР концерну Поділля. Наступного року отримав посаду заступника директора товариства Поділля Залізобетон. У 2007 році заступник генерального директора концерну Поділля, де і працює по сьогоднішній день. Одружений, має двох дітей. Андрій Михайлович, ви обиралися по 17-му виборчому округу. До цього округу входить, зокрема, мікрорайон Поділля. Для вас цей мікрорайон є особливим не лише тому, що ви є заступником генерального директора концерну, який будував цей мікрорайон, а ще й тому, що ви мешкаєте в цьому мікрорайоні. Наскільки це допомагає вам у депутатській роботі? Безпосередньо жити і працювати на цьому районі – це якраз та запорука, яка допомагає з кожним днем бачити проблеми щодня. От я можу сказати, я йду на роботу, я повертаюся з роботи, я під час роботи бачу не тільки будівництво, яке відбувається на районі Поділля, але й навколо території, яка знаходиться по вулиці Пирогова, Скалецького, Посвердлова. І тому мені щоденно легше сприймати ці проблеми і легше їх втілювати в життя. Як на мене, розвиток території – це не тільки там якимось точковим методом, але й методом навколишньої прилеглої території. Тому треба гармонійно розглядати, як розвивається територія. А які ще вулиці, крім мікрорайону Поділля? Власне, 17-й округ у мене обмежений вулицею Пирогова до урожаю від електромережі. Потім Скалецька вулиця, декілька житлових будинків по вулиці Свердлова, це 192, 190, 188 і Матроса-Кошки 40-42. Крім того, новозбудовані вулиці, це вулиця Зодчих, бульвар Свободи, потім Анатолія Бортняка, нещодавно названа вулиця, а також Академіка Ющенка. Житловий фонд багатьох вулиць нашого міста залишає бажати кращого. В цьому пересвідчилась наша знімальна група. Ми поспілкувалися з жителями кількох будинків, поцікавилися, які проблеми є найчастішими в будинках і як депутат округу може їх вирішити. Давайте подивимося сюжет. Будь ласка. 50 років експлуатації будинку 97 по вулиці Пирогова дається в знаки, кажуть його мешканці. Наприклад, в цьому під'їзді двері були настільки старезні, що потребували негайної заміни. Самотужки вирішити це питання мешканцям, серед яких переважно пенсіонери та інваліди, було не до снаги, тож вирішили звернутися до депутата свого округу Андрія Очеретного. Відгукнувся він і на прохання жителів відремонтувати сходи підвалу. У нас розсипались ступеньки в домі. Ну куди? Гроші люди не здадуть, тому що ж пенсіонери самі, тобто так, інваліди, обратились до нього, нема відказу. Допоміг депутат вирішити питання укріплення фундаменту, який обсипався. Я прийшов до Андрія Михайловича, на другий день були робітники, були майстри з великими пробаченнями, закипіла робота, зробили як треба. Схожі проблеми були і у будинку 123 по вулиці Пирогова. Дом старий. И он давал очень сильную осадку, этот дом. И мы где-то в течение многих лет мы пытались добиться, скажем, укрепления этого дома.
но это было все бесполезно. А вот когда уже Андрей Михайлович пришел, то мы этот вопрос решили. Правда, не сразу, постепенно, но это была огромная работа, потому что здесь вот укрепляли фундамент, большой глубины копали канал, его укрепили, поставили стяжки на дом. Вот, это большая работа была, это в течение многих месяцев. Если бы не он, мы, конечно, навряд ли добились бы такой работы. Замена канализации, вот здесь у нас канализація текла на всю катушку під дом, очевидно, поэтому он дал осадку. Здатність чути проблеми людей та по можливості допомогти – ось що характерно для Андрія Очеретного. Про це каже чорнобилець Валерій Філонов. Це людина нового покоління, нової думки. Нема в неї цієї пихатості, нема зажерливості, нема гребти все під себе. Вислухає, допоможе. Я бачу, ходять до нього, хто б не пішов за нього, за допомогою всім дає. Дочка півтора года не отримала зарплати, а жили на мою пенсію. Я написала заявлення, він мені не відказав. Дуже спасибо йому, я прямо низько кланяюсь. Про небайдужість та прагнення допомогти говорять і мешканці будинку 38А по вулиці Скалецького. Нещодавно тут за сприяння Андрія Очеретного з'явився дитячий майданчик. У нашому дворі дуже багато дітей. Наш будиночок, сусідні, їх близько 300 і вже більше підростають старше покоління. У червні місяці ми звернулися з проханням допомогти нам з обладнанням для діток в нашому дворі. Звернулися до Очеретного Андрія Михайловича і у листопаді місяці ці горки в нас вже стояли. Дітки наші дуже задоволені, задоволені мами, тому що є де гратися, у дітей гарний настрій. Андрій Михайлович, ті проблеми, які висвітлювалися в сюжеті, вони є типовими для багатьох будинків, так? Однозначно, що старий житловий фонд, він потребує поліпшення. На даний момент ні міський бюджет, ні державний не мають змоги поліпшити його. Але от такими невеликими точковими вирішеннями проблем ми намагаємося найстаріші будинки витягнути. Вінницький міський голова Володимир Борисович Гройсман, він ставить питання, щоб депутат був якраз містком між людиною і там, депутатським корпусом, між міською радою, між виконкомом. Якраз вирішення найнагальніших проблем, як на мене, це є завдання депутата на округу. Вирішення питань в майбутньому, я думаю, буде залежати від того, наскільки буде економічна ситуація в місті і міського бюджету. Але на даний момент ми можемо те, що можемо, і ми робимо його. Те, що, зокрема, ми побачили в сюжеті, що стосується, зокрема, необхідності ремонту будівель, це є не лише загальноміською, це, можливо, є загальнодержавною проблемою. І не все, на жаль, залежить від депутата. І це багато людей розуміють, тому створюються об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. От як депутат округу може допомогти людям, які об'єднуються і на етапі створення ОСББ, і вже в процесі роботи? Ну, дивіться, саме головна проблема – це якраз організація населення. Якщо є ініціативна група в кожному будинку, я в будь-якому випадку допоможу створити його. Я надам юридичну допомогу, я потім буду супроводжувати цих людей, я буду присутній при загальних зборах. За моєї участі безпосередньо створено 27 об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків. Чи можна говорити, що це найбільша кількість? Однозначно, мабуть. Тому що, в принципі, я безпосередньо проводжу їх. Я можу сказати, які переваги, які недоліки. Ну, от, наприклад, які недоліки старого житлового фонду. Якщо буде створений будинок ОСББ, то Вінницька міська рада підготує будинок до передачі. Це відремонтує дах, зробить капітальний ремонт в під'їзді, відремонтує вхідну частину і мережі. Цей будинок найближчі 25 років можна буде не заглядати до ось таких проблемних моментів. Тому, як на мене, з однієї сторони це привабло, з іншої сторони є дуже велике побоювання у людей, що їх обманюють. І якраз роз'яснення роботи тут найголовніше. Ну, і, звичайно, в старому житловому фонді більша частина людей – це пенсійного віку, похилого віку, і вони новоутворені, якихось нових новацій, вони бояться. Ось якраз в цьому і полягає саме головна проблема. Якщо новіший будинок, наприклад, там Пирогова 89А, там Пирогова 67А, це панельні будинки, побудовані в кінці 80-х років, вони якраз і створили ОСББ, і їм простіше вирішувати. Там по деяких будинках відновлено покриття, по деяких будинках відновлено мережі. Ці роботи постійно проводяться, але не можна сказати, що
міська рада буде заганяти всіх в ОСББ. Це тільки свідоме рішення тих громадян, які живуть в тому чи іншому будинку. І наскільки вони підійдуть до цього питання, вони однозначно зможуть прийняти рішення. Це нам потрібно. Ну, не можна ж говорити, що тільки квартира є власністю людини. Якщо 100% квартири належать в будинку фізичним особам на праві приватної власності, то хто має відповідати за дах, за сходникову клітку або ж, припустимо, за мережі? Тільки власники. Це однозначно і правильно. Значно, що люди до цього просто не готові ще. А з власного досвіду, наскільки легше працювати з будинками, де є ОСББ? Розумієте, в будинку, де є ОСББ, є, ну, в основному не менше 3 людини, які входять в правління. Це член правління, ревізор і голова правління. Це ініціативні люди? Це ініціативні люди, які приймають найнагальніші проблеми. Але є головним органом – це загальні збори. Якраз вирішувати ті чи інші питання, от уявіть, в Вінницькій міській раді з ким краще вирішувати питання? З людьми в загальному по будинку дуже важко. А якщо є 3-4 ініціативні людини, з ними можна сісти за круглий стіл, обговорити питання, вирішити їх або ж намітити вирішення. Це якраз є конструктив. Тому що не можна ж з усіма, бо вони не є компетентні в питанні експлуатації будинку або ж, припустимо, в питанні реконструкції. Кожна людина в своїй галузі якась є компетентна, тому необхідно обирати тих людей, які розуміються на цій темі і які є ініціативні і хотіли б бачити свій будинок кращим. Є один момент, головний момент, як на мене. Ця людина має бути, яка є головою правління, порядною. Як тільки ця людина буде порядною, все в будинку буде чудово. На жаль, є прецеденти, що якщо в будинку певною мірою там люди не є такого складу, можуть бути виникати питання щодо освоєння коштів, які надходять на розрахунковий рахунок об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Андрій Михайлович, як депутат ви проводите прийомні дні? З якими питаннями до вас приходять найчастіше? Дуже багато людей приходить з питань надання допомоги. Але я не сказав би, що це найбільше питання. Є люди, які звертаються з питань консультації. Головне, багатьом людям просто потрібна увага. Багатьом людям потрібна допомога юридичного характеру. Є люди, які хочуть поліпшити прибудинкову територію, але не знають, як це зробити. Є люди, які хотіли б влаштувати парковочні місця, але не знають, з чого розпочати. Є багато проблем, вони приходять на прийом, і тоді ми вирішуємо, в якому напрямку йти. Чи зразу допомогти, чи намітити шляхи виходу, чи перенести їх на потім, чи якимось чином спонукати якісь служби, які до цього можуть бути причетні. Фактично не можна виділити головний якийсь акцент. Люди приходять за допомогою консультацій, допомоги матеріальної, допомоги організаційної. Ось це я вважаю, що... А чи приходять з питанням транспортного сполучення? Безумовно. Я можу сказати, що на даний момент змінилися акценти запитань. В 2010-2011 році були акценти уваги наступного типу, що шановний Андрій Михайлович, допоможіть нам, зверніться до Володимира Борисовича Гройсмана, щоб нам, як пільговикам, допомогли в переїзді в транспорті типу маршрутний таксі. Їх не брали, тому що вони пільговики і не хотіли перевозити на пільгових умовах. Я, власне, підтримую транспортну реформу, започатковану Володимиром Борисовичем Гройсманом, в зв'язку з тим, що я переконаний, це допомогло вижити транспорту міському, це дозволить збільшити його кількість і дозволить найнезахищеним верствам населення постійно мати можливість добратися до того місця, яке є для них необхідне. Якщо б цього не було зроблено у 2011 році, було б те, що зараз відбувається в інших обласних центрах. Це проблема завантаженості на дорогах, це проблема неконтрольованих перевезень, це проблема хамства, це проблема того, що водії, не всі, я ж не говорю, водії маршрутних таксі не дотримуються елементарних правил по перевезенню пасажирів, перевищують швидкість, не зупиняються, а деякі навіть мають можливість і таку зверхність виходити на маршрут в п'яному вигляді. Андрій Михайлович, до нас приєднався глядач, ми слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий Алло. Вечір. Представтеся. Людмила Миколаївна. Будь ласка, я хотіла питання, можливо, це не по нашому округу, але от на подвір'ях багатьох домів у дворах дуже багато стоїть машин. Ніколи такого не було. Є гаражі в людей, це понятно.
Є платні стоянки, значить люди повинні ставити, тому що неможливо під'їхати до підвалів. І взагалі це дуже заважає і проходу. Дякуємо за запитання, воно дуже слушне. Да, дякую за запитання. Власне, я розпочав з того, що ми таку роботу і проводимо. В даний момент є, от, власне, по вулиці Пирогова, по Скалецького, є ініціатива людей щодо розширення паркувальних зон за рахунок... До речі, самі виборці можуть звернутися з таким проханням до депутата. Так, да. Як, наприклад, це відбувається насправді? Має бути підписана більшість, яка проживає в будинку, на адресу Гройсмана Володимира Борисовича звернення щодо бажання влаштувати паркувальні місця поряд з будинком. І тоді на умовах співфінансування міського бюджету, а також зібраних коштів від людей, може бути розширена паркувальна зона біля будинків. Ця проблема виникла років 5-7 назад, і в нас кожним днем прогресує. Насправді це невеликі гроші, так? Це невеликі гроші. Необхідно що? Бордюр, необхідно щебінь і необхідно асфальт. І виконати роботу. Однозначно, що цю роботу можна зробити, але має бути ініціатива від людей. Тому що, можу сказати так, по досвіду, деякі люди за, а деякі проти. І от необхідно визначити, яка кількість переважає. Тому, якщо більшість звертається від мешканців будинку, тоді можна сказати, цей будинок за, і давайте працювати в цьому напрямку. Андрій Михайлович, я знаю, коли ви ще балотувалися до міської ради, одним із ваших завдань було створити сучасний садочок на території мікрорайону Поділля. Сьогодні він вже відкрився, і він, напевно, один з найкращих у місті. Принаймні, всі, хто там побував, з захопленням відгукуються про нього. Ну, я так розумію, на черзі будівництво школи, наскільки складним є цей проект? Це дуже важке питання, дуже важке у виконанні воно. Володимир Борисович Гройсман однозначно підтримав ідею щодо того, що в цьому районі необхідно будівництво школи найближчим часом. І тому в бюджеті Вінницького міському на 2013 рік передбачено кошти в розмірі 1 мільйона гривень, це на початок будівництва. Крім того, інвестор, який здійснює забудову району Поділля, також зголосився на співфінансування початкових робіт. Я можу сказати, що таким чином це якраз і підтверджує слова, що бізнес і влада працюють в одному напрямку. Якщо все буде нормально в державі, я думаю, 5-6 років і школа, можливо, буде. На це скільки там місць буде? Наскільки? 1200 місць, і вона буде розрахована на всю прилеглу територію 17 округу. Тому що на даний момент як в новобудованих будинків позочих, там академіка Ющенка, так по вулиці Пирогова, так по Скалецького, фактично всі обмежені в тому, куди піти у школу. Найближча школа – це номер 16, яка в вулиці Свердлова, вона досить таки віддалена від усіх цих будинків. І ті люди, які на вулиці Пирогова мають житло, вони возять або в першу, або в другу школу, або в 17-ту. Це дуже далеко. Тому воно на часі зараз нагальне є, але питання фінансів завжди стоїть впереді всього. Андрій Михайлович, в сюжеті, який ми демонстрували ще на початку програми, одна з мешканок дякувала вам за встановлення дитячого майданчика. От протягом цього часу, як ви депутат, скільки за вашим сприянням встановлено таких ігрових площадок? За 2,5 роки каденції депутатської 3 дитячих майданчики. Вони якраз на умовах співфінансування. Це коли люди виявили ініціативу і 50% оплатили вартості виконання робіт. 50% – це безпосередньо моя участь. Тобто ви за особисті гроші? Це за особисті і кошти підприємства, на якому я працюю. Тому що, в принципі, підприємство, на якому я працюю, воно зацікавлене в розвитку території і в тому, щоб людей, які працюють на підприємстві, сприймали досить таки позитивно. Найбільший встановлений дитячий майданчик – це Породівна Скалецького 38А, 40А, якраз власне те, що виступала Олена. Вона, дійсно правду сказала, там 300 більше дітей. І відсутній дитячий майданчик для такої кількості людей – це, в принципі, ненормально. Вони ініціювали це, і все, слава Богу, склалося. Від них була також таке побоювання, що вони не зможуть зібрати. Але ми знайшли варіанти виходу з положення, все-таки люди зголосилися більшою кількістю, і на сьогоднішній день вони мають чудовий дитячий майданчик. Я знаю, що ви багато часу приділяєте увагу прибиранню території і вивезенню сміття. І навіть навесні ви вже традиційно проводите суботники. Як люди ставляться до цієї ініціативи і чи підтримують вас? Люди позитивно відносяться до цього, але не всі знаходять час на це.
Можу сказати, поряд, ну, на моїй на округу, на який належить до 17-го, є територія парку імені Ющенка. Це найбільша територія на прилеглої території, яка, в принципі, дозволяє всім здійснювати прогулянку. Але за зиму, за осінь, фактично стільки бруду там збирається, що по весні ми збираємо дуже машинами, вивозимо. 2011 рік вивезли 7 автомобілів вантажних, 2012-му вивезли уже 5. Тобто динаміка є позитивна до зменшення. Менше смітять, менше прибирати. Але люди, я вам хочу сказати, мені дуже приємно було, що прийшла навіть людина, яка напівінвалід, можна сказати, тому що в неї пошкоджена нога, з проханням візьміть мене також на це прибирання, тому що я хочу зробити вклад свій. Мої онуки тут відпочивають, тут прогулюються, і я хотіла б, щоб воно було чистіше. І я їм говорю, прибирайте після себе. Це якраз те, як передається з покоління в покоління любов до природи. Які плани у вас на цей рік? Які вулиці плануєте заасфальтувати? Ну і щодо дитячих майданчиків? Ну, в цьому році в планах є. Від міської ради вже поставлено в виконання головної артерії, яка сполучає Свердлова з Пирогова, це вулиця Радіона Скалецького. Я думаю, що цього року воно буде виконано, капітальний ремонт цієї дороги, цього куска. Також два дитячих майданчика є в плані виконання цього року. Буде залежати від того, наскільки будуть ініціативні люди. Тому що не може бути так, що якщо тобі щось безкоштовно поставили, то воно може бути для всіх. Ми побачили під час виборів у 2010 році, нічого безкоштовного надавати не потрібно, тому що люди неналежним чином до нього ставляться. А не коли цінують. Не цінують. Коли вони вносять якусь хоча б частку, прикладають зусилля до цього, вони однозначно будуть і відганяти якихось там п'янчуг, умовно, там, або ж там, пропустимо, тих, які будуть псувати. Да, однозначно. І якщо ініціатива буде продовжена цього року, я думаю, що ми успішно втілимо його в життя. Те, що Вінницький міський голова Володимир Борисович Гройсман зробив за каденцію 2006-2010, 2010-2013 вже рік, ви бачите кошти. Транспорт на сьогоднішній день ходить по яких дорогах? Від ремонтованих капітально. З 1980 року не було капітальних ремонтів в місті Вінниці. В 2006-му розпочали цю роботу. Келецька, Київська, Хмельницьке шосе, Пирогова, Немирівське шосе. Це ті головні артерії, які на сьогоднішній день дають можливість дихати вільно місту. І ця робота продовжується. І буде продовжена і подальшому. І депутати в цьому допомагають. На так, однозначно. Справа в тому, що в 2010 році прийняли рішення, ми консолідовано працювати командою. І на сьогоднішній день ті рішення, які приймаються міською радою, вони якраз консолідовані. І в нас же є різні політичні сили в міській раді. І партія регіонів, партія «Батьківщина», і «Удар», і «Свобода». Але вони голосують за ці рішення, підтримуючи їх, голосуючи «за», тому що вони бачать, що всі рішення направлені на поліпшення якості життя вінничан. Практично всі рішення набирають більше 40 голосів. Це плюс величезний. Враховуючи, що загалом їх 50. 50, так. Да. Більше 40 завжди голосують «за». Чому? Тому що всі рішення направлені на покращення життя, на поліпшення сьогодні життя. Не на політичні якісь там лозунги або якісь там викрики, а направлені сьогодні краще для вінничан, для кожного вінничанина, а не на потом, на майбутнє. Андрій Михайлович, на жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Ваші побажання вінничанам? Я б хотів би побажати вінничанам, щоб вони Вінницю завжди вважали за найкращу домівку в світі. Щоб Вінниця для них була рідна, щоб вони нею жили. І Вінниця приносила їм задоволення відносно того, що вони є мешканцями цього прекрасного щоб міста. Щоб вони залишалися патріотами. Патріотизм, щоб в них був в душі і наяву. Дякую, Андрію Михайловичу, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «Округ в об'єктиві». До нових зустрічей.